Вулиці Ужгорода поливають водою. Усе через аномальну спеку, аби вберегти асфальтобетонне покриття від деформації та охолодити дорожнє полотно. Спеціальна техніка працює по місту, де найбільш інтенсивний рух. А як же добре? Звісно, добре. Любов, вода як йде. Ліпше, набагато ліпше. Вночі поливають, от де живу, напроти басейна. От вночі так чистять. Чистять вулицю і поливають. Це супер. Ужгородці задоволені такою ініціативою міської влади, а комунальники, в свою чергу, піклуються таким чином про комфорт містян та збереження доріг. Спорядження міського голови від 4.07 є започатковано денний полив вулиць у зв'язку з різким і аномальним підняттям температури атмосферного повітря. Хочу зазначити, що полив денний ми вже започаткували ще наприкінці червня, тому що в 20-х числах листом департаменту міської інфраструктури ми вже направили на КШЕП, коли почалося підняття температури. Удвічі збільшили денний полив через аномальну липневу спеку, каже Олександра Турянчик. Двократне денний полив вулиць, це приблизно десь у півдні полив проводиться. Проводиться близько 5-6 години. І нічний полив, це разом з механізованим прибиранням відбувається. Близько 10-11, але це виїжджає спочатку пилосос, а потім виїжджає, після нього виїжджають поливомийні машини. Полив дорожнього полотна забезпечують в Ужгороді силами комунального підприємства КШЕП. Взагалі у нас є в наявності 5 одиниць техніки, 2-3 машини це стабільно у нас залучається. В основному поливаються головні магістралі наші, головні транспортні розв'язки і історичний центр. Але ми також враховуємо те, що є навантаження з паркувальними місцями, чи зможе проїхати ця спеціалізована техніка, враховуючи її габарити. Тому це в основному головні транспортні магістралі. 8-10 кубів води в одній цистерні, і вона проїжджає, ну, по вулицям можу сказати, що це приблизно десь 5 кілометрів вона проїжджає з однією заправкою. Іде нас до заправки, нас в водозаборі і на дозаправку йде, і потім повторно продовжує полив вулиці. У департаменті міської інфраструктури нагадують, що з 4 липня 2024 року в Ужгороді обмежено рух вантажівок масою понад 24 тонни і навантаженням на вісь понад 7 тонн при температурних показниках повітря вище 28 градусів за Цельсієм.